Як забезпечені медпрацівники і заклади, орієнтовані на лікування від ковід? Це тема дня. Мене звати Олена Каміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо і запрошуємо долучатися до розмови. Нині вона із головою Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитром Габінетом. Добрий вечір. Вечора. Глядачам нагадаю, пан Дмитро головує і в обласній комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. І, як видно із протоколів засідань комісії, усі вони впродовж карантину стосуються вирішення питань, пов'язаних саме із коронавірусом. На брифінгу у день від вашого, пане Дмитре, заступника Романа Примуша почули, що інформацію про те, що в області 65 підтверджених випадків коронавірусу, 7 одужали, 5 випадків маємо летальних. Чи змінились оперативні дані станом на цю пору? Змінилося. Сьогодні відбулося чергове засідання комісії, яку ви тільки що назвали. І під час засідання фактично ми отримали дані, що є ще одна особа, якою підтвердився випадок захворювання на COVID-19. Це особа з Городоцького району, тобто маємо 66 підтверджених випадків. Ну, треба розуміти один важливий аспект, що це 66 осіб, які не хворіють на цей момент, тому що серед них, як ви правильно зазначили, є ті особи, що вже видужали, ну і, на жаль, ті особи, які вже померли. Це всі разом, а не завжди? Це всі разом, да. Тобто це підтверджені випадки на території Хмельниччини. В цьому, до речі, аспекті, бо лунають певні питання, що наша область є таким осередком, острівцем, навколо нас набагато більше захворювання проявило себе. Це і Тернопільська область, Чернівецька, безумовно, Житомирська і Вінницька також мають вищу захворюваність, ніж область Хмельницька. Але я вчора дав доручення, ми проаналізували кількість осіб, які знаходяться в стаціонарі, і, на щастя, на території нашої області цей показник також в рази менший. Тому, якщо говорити про те, що ми мало тестуємо, і тому в нас нижчі показники, це не зовсім буде коректно, тому що ми бачимо, що і кількість осіб, які знаходяться в стаціонарі, також нижча. А зважаючи на те, що жодній особі ми не відмовили в наданні стаціонарної допомоги, то, відповідно, значить, у нас і захворюваність нижча. Ну, будемо сподіватися, що так острівцем відносної безпеки будемо залишатися. А до нашої основної теми перейдемо через сюжет нашої колеги Лесі Боровець. Що мають і на що сподіваються медпрацівники, вона з'ясовувала у Славутській центральній районній лікарні. Це одна із медустанов для госпіталізації першої хвилі пацієнтів із COVID-19. Подивімось і продовжимо розмову. Славутська центральна районна лікарня є опорною і готова прийняти загалом 183 людини для лікування від COVID-19. Для цього підготували два відділення та окремий корпус, каже головний лікар медзакладу Віктор Іващук. Додає, прийматимуть хворих поетапно. Тут є можливість розмістити 6 ліжок інтенсивної терапії, відповідні підведені кисень, і зараз комплектується обладнання для того, щоб повноцінно працювати. Другий етап – це відділення травматологічний корпус. На другий етап додається 60, вже буде 60 ліжок. Третій етап – це вже це ми розглядаємо як дуже такий вже критичний варіант. Це розгортання практично лікарні в повному масштабі. Це корпус весь, де знаходиться хірургія, терапія, дитяча кардіологія. Ми повністю переводимо в режим інфекційного відділення. У відділеннях лікарні підведене централізоване постачання кисню до апаратів штучної вентиляції легень та закуплені ліки на суму 350 тисяч гривень для лікування згідно протоколів, додає лікар. Є на сьогоднішній день 27 балонів у нас заповнених і 2 концентратори кисневих. Це один концентратор, це приблизно 20 балонів. По апарату штучної вентиляції легень їх у нас на сьогоднішній день є 9. Високого класу у нас немає апаратів, середнього класу 2, 6 низького класу і 1 портативний. Всі працюють. Необхідне медобладнання планують довести і встановити найближчим часом, каже Віктор Іващук. Лікарні допомагають підприємці. Зокрема, чергову партію медобладнання та засобів індивідуального захисту отримало інфекційне відділення лікарні. Член оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Павлишина каже, при купівлі керувалися, враховуючи побажання самих лікарів. Монітори пацієнта 2, інфузійних насоса 2. Рамка для дезінфікації наших медичних працівників. Коли вони виходять із так званої забрудненої зони від інфікованих хворих, вони проходять через таку рамку. Ми таких 10 рамок вже по Хмельниччині теж роздали нашим лікарням. Окрім того, лікарня отримала ще одну пральну машину та 100 штук стерильних захисних комбінезонів різних розмірів для медперсоналу інфекційного відділення, додає Світлана Павлишина.
Він блокує попадання крові, різних виділень, які можуть бути від пацієнта. Такими костюмами дуже зручно користуватися, їх медики одягали, вони абсолютно не сковують руки під час різних маніпуляцій. Саме в таких костюмах медики в Італії, в Іспанії і нарешті такий захист дочекалися і наші. Боротися з коронавірусом будуть 4 лікарі-інфекціоністи та 9 анестезіологів. В разі потреби долучатимуть терапевтів та фтизіатрів. Загалом штат лікарні укомплектований повністю, каже головний лікар Віктор Іващук. Окрім Славути, ще у Хмельницькому, Дунаєвцях і віднедавна у Шепетівці маємо лікарні для госпіталізації першої хвилі пацієнтів із ковід. Пане Дмитре, от наскільки змінилося їх забезпечення цих от лікувальних установ усім необхідним після того, як почали підтверджувати от перші випадки? Ми зустрічалися з вами в студії певний проміжок часу тому, десь більше місяця, і я можу сказати, що різниця вона просто разюча. Тому що якщо ми на початку говорили про те, що ми можемо без проблем надати допомогу по одиноких випадках захворювання на COVID-19, потім це були десятки випадків, тепер це без сумніву сотні випадків, і осіб, які захворіють, вони зможуть отримати якісну, вчасну допомогу медичну безпосередньо в лікарнях Хмельниччини. Ну і, звичайно, в цих умовах я впевнений, що і лікарі, і інший медичний персонал будуть захищені, тому що ситуація з забезпеченням лікарень змінилася дуже-дуже, як я сказав, вже разюче. От цю от допомогу і забезпечення лікарень розподіляєте пропорційно до завантаженості у цих от 4 лікарень? На сьогоднішній день у нас фактично центром прийняття рішень про розподілення всіх цих засобів – це є Хмельницька обласна державна адміністрація. У нас є група, яка працює над цим, у нас оперативно, постійно обновлюється інформація про те, де, в якому закладі, який є в наявності респіратор, якого класу, деякі є біозахисні костюми і так далі. Звичайно, ми володіємо інформацією, яка завантаженість. На сьогоднішній день ви знаєте, що основні випадки, вони лікуються в Хмельницькій інфекційній лікарні. На жаль, так сталося, що один випадок маємо в Шепетівці, але це було пов'язано з тим, що особа була просто нетранспортабельна. Востаннє була достатньо важкою. Тому і Шепетівка з'явилася на мапі цієї першої хвилі, завдячуючи тільки цьому хворому. Позитив чи це негатив, але з іншої сторони ці лікарі вже також прийшли це горнило COVID-19 і можу однозначно сказати, що, наприклад, в тих самих Дунаєвцях ще нещодавно можна було спостерігати панічний настрій. В Шепетівці їх немає, тому що лікарі і медсестри безпосередньо побачили, що таке COVID-19. Ми чули про цю історію з самоізоляцією, тощо. А ми більше поговоримо ще про цю ситуацію з Шепетівкою. Просто хочеться зрозуміти, коли цей пацієнт одужає, випишеться, чи це буде означати, що ця лікарня буде залишатися от теж однією із тих? Вона лишиться, тому що таке ми рішення вже прийняли, але це була безпосередньо моя ідея, і я вважаю, що ми правильно зробили, що визначили передусім Хмельницьку інфекційну лікарню як основну лікарню з надання допомоги хворим на COVID-19. Тому що ми бачимо, що ми концентруємо тут всі ресурси передусім. Тому і в контексті розподілу найпершу допомогу, яку ми отримаємо від держави, від відповідального бізнесу Хмельниччини і України, ми спрямовуємо, звичайно, саме туди. Тому що там на сьогоднішній день найбільша кількість хворих знаходиться на стаціонарному лікуванні. Саме ця лікарня має бути готова прийняти 200 хворих без проблем, надати їм допомогу. Щодо решти лікарень, то ми надаємо цю, також передаємо ці всі матеріали. До речі, ви в сюжеті показали Славутську лікарню, це відбувалося вчора, я також був тільки не в Славуті, а в Шепетівці цей день. Ми також передавали туди певне обладнання, і представники, і Світлана Павлишина, яка також була там. Тобто це допомога від держави, певна кількість речей, це допомога від відповідального бізнесу. Вчора це був і епіцентр, який найбільшу кількість допомоги надав. Це була допомога від групи компанії «Автострада», будівельна компанія. Це була допомога від «Хмельницьгазу», і це була допомога від німецько-української компанії 2К. Тобто це були де засоби від останньої компанії, зокрема. Тобто це те, що дійсно необхідно, і ми закриваємо, покриваємо всі ті потреби, які на сьогодні є в кожній з лікарень. Чому, знову ж таки, підкреслюю, якась лікарня отримує більше, тому що якісь лікарні готуються тільки до допомоги, а інші вже її надають. Зрозуміло. Голова правління благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяна Юзепчук у соціальних групах із хештегом «Підтримай медика разом проти ковід» збирає допомогу. Вона із нами на телефонному зв'язку. Так? Маємо, Тетяна? Ага. Вітаємо. Вітаємо, Тетяна. Добрий вечір. Пані Тетяна, чуєте добре? Так, так.
Скажіть, будь ласка, от від якого із медзакладів Хмельниччини, які лікують від ковід або планують це робити, ви отримуєте найбільше замовлень і яких саме? Вітаю, вітаю вас. Ну, скажімо так, так, чую. Насправді ситуація така. Ми маємо потреби всіх закладів області, тому що, скажімо так, контактуємо із штабом, із всіма, хто допомагає. Тому найбільше, звичайно, потребує допомоги це опорні лікарні, які будуть приймати наших хворих і які вже приймають. Це є інфекційна лікарня, з якій ми вже допомагаємо і протягом тривалого часу поновлюємо потреби. Тетяно, а от читаю у ваших постах, у групах, про потреби для Хмельницької інфекційної лікарні. От одноразові маски 5 тисяч, рукавиці на трилові 2,5 тисячі штук, респіратори різних рівнів захисту 6 тисяч, решта засобів індивідуального захисту там сотнями і десятками. От скажіть, замовляють те, чого мають у лікарні або замало, або їх немає зовсім? Воно є, але його не вистачає в достатній кількості, тому що постійно лікарі в цьому працюють, і сказати, що його немає зовсім, цього не можна сказати. Але в достатній кількості його немає в зв'язку з тим, що лікарі його постійно використовують для того, щоб бути захищеними. І це не тільки рукавички там чи маски одноразові, там є дуже багато потреб, включаючи кисневі концентратори і все інше. Тому і важливо контактувати, співпрацювати і, звичайно, захищати наших медиків, тому що це ті, хто є на передовій нашого фронту в боротьбі з ковід на сьогоднішній день. Тетяно, і в одному з нещодавних повідомлень, от розісланих у групах, ви написали, відвезли у Хмельницьку інфекційну, бо потрібно було терміново 20 утилізаційних мішків. На жаль, маємо летальні випадки і ще замовлено. Скільки ще замовлено? Ну, мішки ми передали, тому що це було потрібно терміново для того, щоб ну, якби під час летальних випадків було як транспортувати тіло померлих. І проблема ця існує насправді якби не тільки в Хмельницькій інфекційній лікарні, але й в інших медичних закладах. То скільки точно замовлено, такої немає ще цифри, так? Що ще раз? Скільки точно замовлено ще оцих от утилізаційних мішків? Ну, скільки ще замовлено? Ну, ще замовлено, скажімо так, я не хочу їх багато замовляти. Uh-huh. Замовлено там, скажімо, ще 20. Uh-huh. Але справа в тому, що якщо це такі речі, які не хочете замовляти багато, хай всі будуть здорові і видужують, і щоб таких страшних речей за 7 років мого волонтерства не потрібно було більше шукати і замовляти. Пані Тетяно, ми вам дякуємо, що долучилися. Дякуємо за ту роботу, яку ви робите. Ми спілкувалися із головою управління благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяною Юзепчук. Пане Дмитре, от насторожує та інформація про утилізаційні пакети. А вас? Насторожує чи ні? Ну, я скажу так, ситуація в принципі в країні є така, що в нас є загроза захворіти кожного з нас, і, не дай Бог, багато хто може померти. Тому ми маємо робити все, щоб цього не сталося. В цілому, просто щоб ви розуміли про масштаб, я дякую, звичайно, кожному волонтеру, я дякую кожній благодійній організації за допомогу. Але просто хочу назвести цифри, що за координацією обласної державної адміністрації на цей момент вже фактично витрачено майже 16 мільйонів гривень на боротьбу з ковід в Хмельницькій області. Мова йде саме про кошти як бюджетні, і так про кошти великого бізнесу. Звичайно, більше бюджетних чи бізнесу? В даному випадку тут десь буде 40%, 30% бюджетних коштів, решта це є кошти бізнесу. А логіка моя така, знаєте, поки бізнес допомагає, хай він допомагає. Бюджетні кошти у нас буде ще й друга хвиля. Ми зараз намагаємося, всі прогнозують другу хвилю захворюваності, ми зараз намагаємося зробити все, щоб витратити ефективно кожну копійку. На сьогоднішній день склалася ситуація дуже критична, я вважаю, взагалі в сфері медицини, і
Ми бачимо, що протягом всіх років незалежної України на сферу медицини не звертали достатньо належної уваги, як і на багато інших сфер в нашій державі. Тому маємо те, що маємо, і зараз хоча б вже менше про ті ШВЛи говорять, тому що, якщо чесно, то їх стільки не потрібно, як показує практика, ШВЛ – це вже людина майже не виживає після того, як вона була підключена до цього апарату. Дійсно, концентратори потрібні тощо. Але питання в тому, що це все дуже коштовні речі. Наприклад, якщо вчора передавали в той самий Славуту або в Шепетівку монітори пацієнта, кожен з них коштує більше 1000 євро. Наприклад, якщо мова йде про ті ж самі рамки дезінфекційні, це 15 тисяч гривень одна рамка коштує, і це така ціна, знаєте, скажімо, для своїх. Якщо говорити про ШВЛ, які наступного тижня, до речі, зараз компанія Астарта долучилася до цього, і вона хоче передати в Хмельницькій області 7 апаратів ШВЛ. Ми зараз також визначили ті лікарні, які вони отримують. Один апарат коштує 1,5 мільйона гривень. Це величезні кошти, і ми дякуємо за те, що вони нам в цьому допомагають. Тому я дякую кожному, і в тому, хто і мішки там доставляє, і так далі. Просто треба зрозуміти масштаб тієї проблеми, яка існував. Щодо бюджетних коштів, на сьогодні ми здійснюємо закупку, от зараз вже сьогодні ми останній перелік ліків визначили, які ми будемо купляти. Це на 3,5 мільйона гривень ми купляємо ліків з обласного бюджету. Перед тим 2,5 мільйонів гривень вже з обласного бюджету виділялося для потреб Хмельницької інфекційної лікарні. В принципі, і допомога надається. Знаю, що міська рада також виділяла біля трошки більше мільйонів гривень на купівлю ліків. Тобто ми робимо все, причому ситуація є подібна і в інших містах Хмельниччини. Тому що, знаєш, в Старокостянтинові також міський голова організував купівлю 2 апаратів ШВЛ, купили 2 автомобілі санітарних, в Полонному один там апарат передали і так далі. Тобто це те, що передається сьогодні. Це все коштує, ще раз підкреслюю, багато. І за координацією нашої ми визначаємо саме, куди це передати. Тому що можна Старосинявську лікарню, наприклад, передавати, так, але чи будуть там лікуватися хворі на ковід, десь Бог не будуть, і в будь-якому випадку буде задіяна в останню чергу. Ось така ситуація сьогодні в нас на території області. Ви згадували вже про те, що були у Шепетівці, і я казала, що ми повернемось до цієї теми, от, власне, і повертаємося. Шепетівську центральну районну лікарню, нагадую, включено до переліку медзакладів першої черги, що дає допомогу хворим ковід. І з початку квітня весь персонал відділення анестезіології та інтенсивної терапії цієї лікарні знаходиться на добровільній самоізоляції, обсервації, оскільки лікують важко хворого на ковід. І завідуючим відділенням Валерієм Сивоконюком, моя колега Алла Самойленко поспілкувалася телефоном. Ми цю розмову послухаємо і продовжимо розмову із Дмитром Габінетом. Відколи пацієнт, хворий на коронавірус, перебуває на апараті ШВЛ? Він поступив до нас 30 числа о 9:25, можна сказати, 15 хвилин після поступлення. Він вже знаходився на апараті. Тільки існують інші, різні методи ШВЛ. Тобто він був спочатку у нас на неінвазивній ШВЛ. Що було зрозуміло для глядачів, це коли хворий дихає через масочку, але йому допомагає апарат. На неінвазивній ШВЛ він знаходиться 5 днів, після цього ми його перевели на інвазивну ШВЛ. Тобто він був заінтубований і знаходився вже повністю залежно від апарату. На даний момент, будемо так говорити, якісь прогнози дуже важко, незважаючи на те, що це вже практично 25-та доба, на питання відповідає там кілками голови, тобто є присутня свідомість, якщо так говорити по шкалі Глазго, 12-13 балів. Єдине, що стабілізувати самостійне дихання нам поки що абсолютно не вдається. Відколи ви його лікуєте, як змінилося матеріальне забезпечення і забезпечення медпрепаратами? Правдами, неправдами, через знайомого одну пластинку ми знайшли плаквініла. Тобто в цьому питанні ми притримались хоч трішечки протокол. Противірусні препарати, вони не зареєстровані на Україні, і їх взагалі немає, різних ремдесивірів і інших препаратів. Тобто лікування проводилось симптоматичне. І, чесно кажучи, забезпечення лікарні на момент поступлення цього хворого було абсолютно нульове. Тобто говорити про те, що лікарня була забезпечена медикаментами, саме простими тими, фізрощеними, тим, так.
але потужними антибіотиками, які рекомендовані при цьому захворюванні для профілактики вже тих ускладнень, які виникають на фоні коронавіруса. Їх не було. Це, будемо так говорити, що забезпечення було нульове. А зараз? Якщо взяти на сьогоднішній день по медикаментам, тих медикаментів, які необхідні, їх і на сьогоднішній день немає. Ви розумієте, що кожен день мені, як завідуючому відділенням, правдами і неправдами, там приходиться вишукувати. Ну, це все лежить на плечах волонтерів. Міська рада пообіцяла, що буде, там, анонсувала, що 20 тисяч на цього хворого буде забезпечувати. Вибачте, мені в всьому світі прораховано, і ми це бачимо. Ну, такого хворого в день іде десь приблизно біля 7 тисяч. Тобто, ну, дії влади в цьому плані трішечки неадекватні. Вони не відповідають потребам по медикаментозному забезпеченню хворого. Чи вдосталь маєте засобів індивідуального захисту? Якщо взяти по засобах індивідуального захисту, на момент поступлення хворого лікарня теж була не підготовлена. Хоча я, як завідувач відділенням, говорив про необхідність придбання цих всіх засобів ще за місяць до того. І про те, як ми повинні зустріти COVID-19. На жаль, будемо так говорити, що реакція теж була трішечки неадекватна, а коли вже зрозуміли, яка це небезпека, то придбати там це вже практично було неможливо. Ні по інтернету, ні на якихось складах, нічого цього всього вже не було. Дякую тільки волонтерам, які прислухались до наших цих всіх прохань. Це все робилося і оплачувалося за рахунок людей, які зустріли COVID-19, як в 2014 році війну на Сході. І ще одне запитання. Чи отримують медпрацівники, які лікують хворого, доплати? Було анонсовано Кабінетом міністрів про те, що 3 посадових оклада люди отримують. Мене мої підлеглі кожен день запитують. Валерій Вікторович, ну от ми працюємо, да? Ми будемо так говорити і будемо працювати. Ну чому говорять всім, що ми вже отримали, а насправді за березень місяць, от 2 доби у нас, 30-го, 31-го це хворий знаходиться, да? Ми отримали ту саму заробітну плату, там і близько ні на гривню заробітна плата не була підвищена. Ми отримали аванс за квітень, ні на копійку теж підвищення не було. Тобто це все йдуть тільки розмови, а як воно буде насправді, боюсь, щоб не було так, як в 2009 році, коли ми працювали з грипами і нам доплатили всього там, по-моєму, по 200 гривень чи по 300. Пане Дмитро, тут є про що розпитати. От почнімо з останнього. От чи можуть виправдатися ці побоювання завідуючого відділення, що оті обіцяні урядом утричі збільшені оклади? Я скажу так, що, до речі, я не знаю, коли записувалася ця розмова. Годину тому, тому я хотів би попросити, щоб пан Валерій до мене зателефонував, якщо там немає комунікації з головним лікарем, тому що вчора так, ми доводилися інформацію. Да, це дуже гарний сигнал, тому що треба спілкуватися. Щодо безпосередньо сум коштів, безпосередньо 187 тисяч, це на сьогодні є потреба в надбавці цій, в коштах, які потрібні за березень місяць. Повторіть, будь ласка, 187 тисяч – це та сума коштів, яка була замовлена Шепетівською центральною районною лікарнею і Хмельницькою інфекційною лікарнею в контексті тієї надбавки, яка має бути виплачена за березень місяць. Я підкреслюю, тільки за березень. На сьогоднішній день вже відповідно з субвенцією медичною, яка отримана Хмельницькою областю, ці кошти вони вже виділені. Зараз там буквально ще деякі технічні процедури, тому що ви знаєте, що не було порядку їх виплати, його і зараз поки що немає. Але субвенція вже надійшла і є відповідні документи керівні Міністерства охорони здоров'я. Найближчими днями ця сума буде отримана відповідно Шепетівською районною лікарнею. Це щодо березня місяця. Ви знаєте, що були прийняті зміни до державного бюджету України, і там закладені суми коштів на виплату саме в квітні. Тому ця сума буде виплачена, це я можу гарантувати. Щодо березня
рішення вже найближчим часом, що до квітня, десь приблизно через тиждень-два, ми будемо знати чітко, коли вони надійдуть в конкретну лікарню. Щодо безпосередньо ситуації з забезпеченням, тут, знову ж таки, ми маємо порівнювати етап на початку і сьогодні. Вчора сам особисто передав, це були сотні респіраторів, це були захисні костюми і так далі. Тому щодо їх... довго, з вчорашнього дня до сьогодні, до цього відділення ще чомусь... Ну, це вже питання, тому я кажу, що треба, щоб він запитав конкретно головного лікаря. Це перше. Тому що, кажу, ще раз підкреслюю, вони вчора були особисто мною передані. Тому можу гарантувати, що вони для цього відділення, принаймні на сьогоднішній день, є. Саме особисто, якщо говорити про допомогу автостради, кожен костюм – це костюми багаторазового використання, які, окрім самого костюму, входять ще бахіли, окуляри і рукавиці, коштує майже 1000 гривень. Ми передали таких костюмів тільки таких, 20 тисяч. 20 костюмів – це 20 тисяч гривень коштують ці костюми. Вони, ще раз підкреслюю, неодноразові. Передавалися також костюми одноразового використання тощо. Костюмів це в Шепетівську лікарню. Саме в Шепетівську, так. Вчора особисто передав. Тому тут питання, знову ж таки, комунікації, що вони отримали, тому мені цікаво. Зараз після ефіру зателефоную до головного лікаря. Щодо безпосередньо ситуації з ліками, тут є момент який. Коли цей хворий поступив, і взагалі Шепетівська лікарня, як лікарня буде, яка надавати допомогу хворим на ковід, не розглядалася. Більше того, дасть Бог, він видужає, і я сподіваюся, що там не буде жодного хворого на COVID-19. Звичайно, ми сьогодні намагаємося мінімальні потреби забезпечити, щоб, якщо виникне така ситуація, щоб вона не повторювалася в інших лікарнях, але для нас визначена ХІЛ, так званий, так, Хмельницька інфекційна лікарня, це Дунаївці і це Славута. Це ті лікарні, які в першу чергу отримують і засоби захисту, і будуть отримувати ліки. На сьогодні ліки отримують ті, хто їм лікує. Тому що ліки будуть купуватися зараз на департамент охорони здоров'я і переорієнтовуватися в ту лікарню, де вони є потрібні. План квініл, дійсно, ми вчора запитували про нього, він був знайдений, бо на той момент ще не було державної поставки, він був знайдений безпосередньо там і в одного лікаря, і в інших осіб. Тому нам сказали, що план квініл був використаний, він був в наявності. А щодо інших ліків, про які згадували там і Калєтра, і Актембра, тут ще питання, чи вони були на цей момент потрібні, чи вони потрібні на сьогодні. Але знову ж таки, якщо проблема є, будь ласка, звертайтесь. Знаю, що Шепетівська міська рада виділила 20 тисяч. Вони прозвучали сьогодні. Наскільки мені відомо, вони вже були також виділені. Зараз це будемо з'ясовувати з головним лікарем. Питання щодо вартості лікування однієї такої особи. Взагалі, важка особа, яка знаходиться в важкому стані, дійсно, вартість лікування коливається від 7 тисяч до 10 тисяч на добу. Це є правда. Тому зараз, до речі, розроблені і нові пакети послуг Національної служби здоров'я України, які будуть отримувати лікарні, які надають допомогу хворим на коронавірусну інфекцію. Більше того, чому ми Шепетівську лікарню внесли до цього переліку? Саме з метою, щоб вже сьогодні лікарі працюють, не того, щоб потім туди класти хворих на COVID-19, а щоб вони якраз ці надбавки всі могли отримати. Тому що не буде в переліку, тоді виникне питання, чому вони цю надбавку отримують. Є бюрократичний величезний механізм, процедури. Він не такий швидкий. Чому і бізнес може швидко придбати той самий, наприклад, не знаю, ШВЛ? Тому що він не проходить ці всі процедури. Тут процедури, ми дотримуємося їх, але ще раз підкреслюю, надбавки лікарі отримують. За березень вже найближчим часом. Трошки довше треба почекати квітневу надбавку, але і Хмельницька інфекційна лікарня, і лікарня в Шепетівці, оскільки вони надають таку допомогу, от ці лікарі будуть мати цю надбавку. Це я гарантую. От вчора Хмельницький міський голова повідомив, що медперсонал Хмельницької інфекційної лікарні і мобільні бригади за квітень-травень отримують муніципальну доплату від 4 до 10 тисяч. Чи відомо вам про відповідні наміри, от, можливо, у тій же Шепетівці, а також Дунаївцях, Славуті, якщо їм доведеться працювати? В будь-яка допомога, вона вітається. Я хотів би тільки попросити, щоб особливо глядачі потім перевірили, чи ця надбавка дійсно була виплачена. Тому що можна обіцяти, а потім не робити. Те, що передбачено нормативними документами, воно буде виплачено. Те, що обіцяють, ну, на сьогоднішній день, я чесно вам скажу, ми розглядаємо можливість виплати додаткової надбавки, але для цього потрібна бюджетна програма, зараз ми її хочемо прийняти, також запропонувати депутатам обласної ради, щоб одноразову допомогу виплатити лікарям, не лікарям, а лаборантам, які працюють безпосередньо в нашому лабораторному центрі, ті, що працюють вже багато тижнів без вихідних фактично і роблять ці аналізи на COVID-19. Тому що в них дійсно мізерна зарплата, і ми говоримо про лікарів, а про них забуваємо. Ось тут я говорю про те, що ми спробуємо це зробити. Я не буду обіцяти 100%, що ми її виплатимо, тому що ще є певні процедури. Але я зроблю все, щоб вона була виплачена. І потім ми про це поговоримо. Тому це є обіцянка, і в нас багато є обіцянок. Подивимося, як вона буде дотримана. Хотілося от повернутися, пригадалася, про що говорили телефоном із Тетяною Йозепчук, і там йшла мова от про тисячі оцих от засобів індивідуального захисту, які
про яку їх просять, щоб вони допомагали. От хочеться, щоб ми розуміли, от наскільки забезпечені там державою і бізнесом зараз лікарні, а яка ще є потреба? От, можливо, у відсотках, бо 5 тисяч звучить ніби багато, а можливо, це використовується за кілька днів. Дивіться, пояснити цю цифру достатньо важко, тому що коли ми починали тільки працювати нашим штабом, який фактично я очолив, ми ставили таке завдання перед лікарями, перед головними лікарями прорахувати, скільки є потреба в тому або іншому засобі. На початку, наприклад, я не буду зараз називати ці лікарні, щоб наближати цих лікарів, вони говорили, що їм достатньо, наприклад, 1500 цих засобів, так, на місяць. В принципі, це також може бути правдою. Чому? Тому що все залежить від того, яка кількість осіб знаходиться на лікуванні в тій або іншій лікарні. Є певні нормативи. Ну, по-перше, є наказ 722, так званий Міністерство охорони здоров'я, де передбачено, що кожен лікар має мати, що має мати кожна медсестра і так далі. Просто не кожен має ходити в респіраторі класу FFP2 або FFP3, тому що він не має, наприклад, контакту з хворим, не дійснює там аерозольні різноманітні маніпуляції. А давайте тому, тут зразу так уточнимо по інфекційній лікарні, да? Тому що там найбільше хворих зараз лікується з ковід. Наскільки діб, наприклад, приблизно вони забезпечені засобами індивідуального захисту? А от наскільки, от бачимо, що шукають так волонтери, то от наскільки діб? Дивіться, в нас є такий дашборд, називається в Міністерстві охорони здоров'я. Там є табличка, вона в онлайн режимі заповнюється кожним лікувальним закладом. Угу. Туди можна зайти і подивитися, що в них є в наявності, що є в потребі. Там чітко воно змінюється щодня. Просто щоб зрозуміти, що є потрібно, чого не потрібно, є певні нормативи. Ну, наприклад, якщо ми беремо 59 хворих до 59 хворих, там може використовуватись норматив. Там це дуже нереальний норматив, але він такий існує. Там один пост обслуговує 6 осіб, якщо вони знаходяться не в боксованих відділеннях і так далі. Це 6 осіб. 6 осіб має 4 рази змінювати одноразові свої засоби. А за зміну їх там 6. Дві зміни це вже 12 осіб. Ми можемо легко порахувати, скільки таких засобів потрібно на добу. Це 48 виходить. Виходячи з цього, ми можемо порахувати, наскільки діб може бути забезпечена і скільки потрібно цих засобів на добу, на місяць, наприклад. Так, 48 множимо на 30, це за умови, що там лікується там 40-50 осіб. Якщо їх буде лікуватися, наприклад, 200, це буде зовсім інша сума, цифра. Якщо ми говоримо про захід в бокс і вихід з боксів, це також інша зовсім ситуація. Якщо це інтенсивна терапія, це мінімум 3, навіть 4 особи на 3 хворих. Це дуже індивідуально, тому так сказати, скільки відсотків, дуже важко. Додаються додаткові хворі. На сьогоднішній день Хмельницька інфекційна лікарня забезпечена. Вона може працювати і тиждень, і два. І ми над цим працюємо. У нас є запас. Те, що зараз шукають, це про запас? Це вже йде на перспективу, тобто в них є в чому ходити сьогодні, що використовувати. Так само, як і в Шепетівській лікарні. Тобто те, що ми вчора привезли, десь довго їм працювати для одного хворого і тиждень, і два. Просто питання в тому, що, ну, я ще раз хочу, я зараз просто вийду, зателефоную, тому що мені цікаво, чому такі питання сьогодні виникають. І у нас буквально лічені хвилини до завершення. От цікаво те, що стосується того дороговартісного обладнання, про яке згадували, і апарати ШВЛ, і інші. Про апарати ШВЛ ви вже обмовились, так, що... Ну, немає такої потреби в такій великій кількості. Можливо, якраз ті люди, які допомагають великими коштами, могли б якось переорієнтувати, так? Ну, ці апарати вже придбані, фактично, ми їх чекаємо. Ще придбані, я маю на увазі на перспективу. На перспективу не... Давайте, я б взагалі всім волонтерам би порадив би звертатися до нас, і ми надамо вам вичерпну інформацію, куди що потрібно передати. Тому що, ще раз підкреслюю, зараз у нас є волонтери, які хочуть передавати, не волонтери, а бізнес великий, які хочуть в Старосинявську лікарню передавати великий ШВЛ-апарат. Ну, це їх право, але чи він там потрібний, ну, це вже величезне питання. Тому орієнтуватися треба на ті потреби, які реально існують, обраховані, і розуміння цих потреб в нас існує. Тому, будь ласка, звертайтеся. І, якщо можна, буде в кінці два слова сказати, ще звернутися, якщо можна. Я ще одне уточню, і ви звернетеся. От те дороговартісне обладнання, яке придбувається зараз, коли от все це завершиться, ми повернемося до нормального життя, чи буде воно затребуване, це обладнання? Я впевнений, що, дивіться, монітор пацієнта, якщо ми подивимося якийсь західний фільм, західноєвропейський, ми побачимо, що він стоїть біля кожного ліжка. Це абсолютно нормально, тому що в нас має бути так. Ліжко в інтенсивній терапії має бути монітор пацієнта. Тобто він знімає, ви знаєте, да, там, знімає всі покази, не треба міряти тиск особи постійно, там, перевіряти, скільки кисню в крові і так далі. Це робиться автоматично. Монітори да, вони мають бути біля кожного ліжка. Нас інтенсивні... хвилинки до завершення встигнуть. В інтенсивній терапії немає цих всіх моніторів. Ми хочемо, щоб вони були і не тільки в інтенсивній терапії. Так само ШВЛ-апарати. Є критичні стани, які також треба буде лікувати. Кисневі концентратори також. У нас в медицині потрібно багато обладнання різного плану, які треба використовувати. Буде використовуватися.
Дякую, і ви хотіли звернутися. Так, я хочу звернутися до всіх мешканців Хмельниччини з приводу того, що, ви знаєте, наближаються чергові свята, і це свята після Великодня, коли люди, як правило, йдуть і поминають своїх близьких на кладовищах. Будь ласка, ми цього року вас закликаємо так само лишитися вдома. Близьких можна поминути і пізніше, або поминути їх просто молитвою, тому що давайте зупинимо цей COVID-19, тому що карантин треба вже припиняти. Чим більше буде захворювань, тим довше буде тривати карантин. Дякую вам, пане Дмитре. Ми спілкувалися нині з головою Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитром Габінетом про те, наскільки забезпечені медпрацівники і заклади, які орієнтовані на боротьбу із ковід. Усім бажаємо здоров'я, дякуємо за увагу, гарного вечора і здорового. We'll be right back.